Вітаю, друзі! Я Віталій Порноков. Перемовини у Стамбулі щодо постачання українського зерна на світовий ринок закінчилися темою створення координаційного центру по забезпеченню безпеки маршрутів перевезення збіжжя. Однак сама угода ще не підписана. Вважають, що перемовини можуть продовжитися наступного тижня і тоді закінчитися якимось конкретним результатом. Зараз сторони висловлюють лише обережний прогрес щодо того, чи вдасться домовитися із перевезенням українського зерна на світові ринки. Про промінь надії говорив генеральний секретар ООН Антоніо Гутєріч. Про те, що є певний прогрес, говорив і президент України Володимир Зеленський. Однак є очевидним, що якісь реальні результати не можуть бути досягнуті до того часу, як президент Російської Федерації Володимир Путін не зустрінеться із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Ердоган, очевидно, зможе сказати російському президенту про те, що саме Туреччина запропонує Російській Федерації у відповідь на якісь поступки щодо перевезення українського зерна. Звичайно, якщо ці поступки потрібні російському президенту Володимиру Путіну. Адже ідея спровокувати голод у світі залишається однією з найважливіших політичних ідей Російської Федерації. В Москві впевнені, що цей голод може допомогти поставити Захід на коліна перед Росією, спровокувати велику міграційну кризу і таким чином підірвати політичну стабільність у країнах Заходу. Адже Росія не просто не випускає українське зерно з портів нашої країни. Вона ще й не реалізує на світовому ринку власне зерно, таким чином тільки побільшуючи ефект відсутності українського зерна на ринках світу. І вже це дозволяє висловлювати певні серйозні сумніви щодо того, що зерно дійсно зможе потрапити на світові ринки, що є дуже потрібним і для економіки самої України, яка потребує валютних надходжень у ситуації серйозного скорочення економічного потенціалу України, і для економіки країн третього світу, яким у випадку нестачі продовольства загрожують серйозні політичні і економічні потрясіння, на які, звісно, і розраховує російська влада. Адже те, що відбулося нещодавно на Шрі-Ланці, державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен назвав наслідком провокування Росією продовольчої кризи в усьому світі. До речі, тепер вже колишній президент Шрі-Ланки Раджапакса перед своїм вигнанням з країни телефонував президенту Російської Федерації Володимиру Путіну і просив його надати Шрі-Ланці кредит, а також відновити рейси російської авіаційної компанії Аерофлот до Шрі-Ланки. Так що, як бачимо, всі політичні авантюристи обов'язково перед своїм крахом телефонують російському президенту Володимиру Путіну і просять його про гроші. Раджапакса майже в точності повторив політичну кар'єру українського президента Володимира Януковича, який, як відомо, перед крахом своєї політичної кар'єри також взяв гроші у Володимира Путіна. Втім, спостерігачі вважають, що політичну кар'єру Януковича ще не закінчено, що Путін вважає, що зрадник може стати президентом маріонеткової України. Принаймні, таку долю він готував Януковичу 24 лютого 2022 року, коли розпочав війну проти нашої країни. Янукович мав приїхати до Києва разом із російськими танками, оголосити себе президентом і визнати російський статус окупованих Кремлем територій. Хоча афера з Януковичем не вдалася, однак плани Росії по анексії українських земель, як відомо, продовжують залишатися нагальними для російського президента Володимира Путіна.
І тут є дуже важливим той факт, що українські збройні сили зараз можуть значно скоригувати ці плани російського диктатора. За останню добу стало відомо про те, що українські військові за допомогою новітньої західної зброї знищили кілька складів окупантів у досить важливих для подальшого ймовірного наступу росіян на сході і на півдні місцях, що, звичайно, гальмує і унеможливлює цей наступ росіян. У відповідь росіяни знову почали обстріли українських міст. Сьогодні експерти вважають, що це могло бути не тільки відповіддю на знищення українцями військових складів російської окупаційної армії, але й підготовкою до наступу на територію Донецької області. Як відомо, цей наступ також є в військових і політичних планах Володимира Путіна, який хотів би одночасно провести на території Луганщини і Донеччини референдум про приєднання обох цих українських регіонів до Російської Федерації. І, звичайно ж, мешканці цих окупованих регіонів використовуються путінцями як гарматне м'ясо для війни з Україною, як мобілізаційний резерв в умовах, коли у самій Російській Федерації не так багато охочих брати участь у воєнних діях проти нашої країни. А багатьох людей просто виганяють з рідних місць на територію самої Російської Федерації. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен наголосив, що Росія має припинити ці незаконні депортації, які до того ж супроводжуються нацистською процедурою фільтрації громадян на окупованих Росією територіях України, коли у людей намагаються отримати інформацію про те, чим вони займалися в часи, коли окупантів не було на українській землі, коли вони жили звичайним мирним життям. Та ще й роздягають і розглядають татуювання, щоб вони, не дай Боже, не суперечили російській неонацистській ідеології, під прапором якої і відбувається ця війна Росії проти України. Так що можна сказати, що це не просто депортація, а ще й виявлення неблагонадійних елементів, які можуть зникати безвісти, як це завжди буває з тоталітарними режимами. Так що до слів державного секретаря США, які до того ж підтверджені словами президента України про мільйони депортованих на територію Російської Федерації українців, варто прислухатися. Хоча ми прекрасно розуміємо, що саме керівництво Російської Федерації буде продовжувати цю ганебну практику і не збирається зупинятися, якими б не були попередження керівників країн цивілізованого світу. Адже у Росії союзники зовсім в іншому світі. Недарма ж Володимир Путін збирається відвідати Іран і отримати від іранського уряду допомогу у вигляді безпілотників, як про це повідомляють американські джерела. Втім, цікаво, що в Тегерані, який є очевидним союзником Москви і протистояння цивілізованому світу, можливість надання Росії безпілотників на офіційному рівні спростовується. Так, про це сказав міністр закордонних справ Ісламської Республіки, коли його запитали про можливість постачання безпілотників журналісти італійської газети «La Stampa». Тобто навіть іранці, при всіх їх симпатіях до путінського режиму і при всій їх ненависті до цивілізованого світу, не хочеться маратися у військове співробітництво з Путіним. Очевидно, що кожна країна світу зараз розуміє, що легалізація такого співробітництва буде мати небажані наслідки для її майбутнього. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миро!